Хмельницький обласний художній музей з новим керівником. Від 14 листопада комунальним мистецьким закладом обласної ради керуватиме Ольга Долінська. Контракт із нею підписали строком на 5 років. Від імені керівництва обласної ради, голови обласної ради Загородного Михайла Васильовича хочемо привітати вас із призначенням на цю посаду. Конкурс на посаду директора музею відбувся 8 червня. Більшість голосів члени комісії віддали саме Ользі Долінській. Але художники, мистецтвознавці та представники громадськості тоді цю кандидатуру розкритикували. Пояснили тим, що вона не професіонал музейної справи, її роботи у цій сфері ніхто не бачив. Зате Ольгу Долінську добре знають у владних колах. В конкурсі перемогла колишній прес-секретар одіозного голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи Ольга Долінська-Юрчук. І відбулося це завдяки старанням іншої посадової особи часів злочинної влади, кандидата в депутати від партії регіонів, з певних зрозумілих для нас причин нелюстрованої свого часу начальника обласного управління культури Ірини Трунової. Гарна, дійсна дівчина, але її ніхто ніде не бачив, ми її не знаємо. Покажіться, будь ласка, зробіть якусь реальну справу і тоді претендуйте на таку високу посаду. Активісти та митці написали звернення до голови обласної ради Михайла Загородного та депутатських комісій. Підтримали їх і голови депутатських фракцій. Підписання контракту із Ольгою Долінською в обласній раді відклали. З ініціативи переможниці конкурсу вона попросила перевірити фінансову господарську діяльність Хмельницького обласного художнього музею та використання майна. Була інформація після звільнення попереднього керівника Чернової Лариси Володиславівни щодо неправомірного використання площі належних художнього музею. Були зауваження балансової комісії по підведенню підсумків фінансово-господарської діяльності за минулий рік щодо використання бюджетних коштів, які виділялись на ремонтні роботи. Йдеться про несвоєчасне використання коштів на перекриття даху музею та оренду частини приміщення. Наразі усі недоліки усунуті, тож нова директорка каже, займеться розвитком музею. Створення ради кураторів закладу, у яку увійдуть провідні митці, члени громадських організацій, обов'язково креативна молодь. Новий імідж музею, тобто потрібно його представляти, потрібно, щоб про нього чули, потрібно, щоб він був на устах. Про кадрові зміни, за словами Ольги Долінської, поки що не йдеться. Колектив нову директорку привітав. Та дехто з працівників музею вже не на камеру зізнається. Змін побоюються.